Спільний проект Європейського Союзу та програма розвитку ООН «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, у Хусті стартував ще у 2005 році. Партнерство з Хуством наразі триває. За цей період нами реалізовано по спільному проєкту порядку 27 проєктів, 21 ОСББ, 4 громадські організації і два одних із самих потужних – це термомодернізація, які сягають понад 5,5 мільйонів кожний. ОСББ є тим інструментом, який дозволяє ухвалювати спільні рішення стосовно утримання будинку. В рамках проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», ОСББ може бути також партнером і таким чином проводити капітальні ремонти, покращувати конструктивні елементи та інженерні системи і як результат підвищувати енергоефективність будинків. Тим більше, що витрати тут для них мінімальні. Фінансування відбувається з місцевого бюджету 20%, 5% збирають співвласники, тобто ті, які входять в ОСББ, і 75% від загальної вартості проведення комплексної термомодернізації забезпечує програма розвитку Організації Об'єднаних Націй через спільний проєкт Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Проєкт називається «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». У Хусті для комплексної термомодернізації відібрані на конкурсній основі дві багатоповерхівки, де створені ОСББ. Одна на вулиці Жайворонковій, інша – на братів Брещайків. В останньому створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку роки два тому. Жеки нас, просто говоря, вже були достали, абсолютно ніякого обслуговування будинку не проводили. І це просто життя заставляло щось придумати нове або взяти приклад з других, які вже зробили ці ОСББ. До програми ООН були подані документи в міську раду. Міська рада винесла певні об'єкти у місті і так попало, що ми виграли. У 60-квартирному будинку, якому більше 40 років, проживає близько 200 хустян. Тут зовнішні роботи вже стартували. Виконанням робіт ми задоволені, того, що нам вже зробили кришу, яка вже трошки протікала, того, що була крита звичайним шифером, який, ви знаєте, він не є довговічний. А тепер зроблена хороша металочерепиця, протічки зовсім немає, є маленький нюанс по витяжним каналам, але це була проблема погодна і технічного характеру, просто не було лісів. Будівельних з цієї сторони, де стоять ці канали вентиляційні. Але тепер у процесі роботи вони будуть виконані. Координатори проєкту провели з жителями обох багатоповерхівок, підрядниками та владою чергову зустріч, аби координувати останній етап спільної діяльності, зокрема проведення будівельних робіт у будинках. Ми дійшли до останнього етапу і наступного тижня плануємо вже розпочати виконання будівельних робіт безпосередньо в будинку і завершення десь через 3 місяці, я так сподіваюся, що роботи будуть завершені. То ці покращення вже дають свій позитивний результат як по модернізації житлових будинків, так і для покращення житлових умов і відповідно вартості самого житла хустян.